На сайті Центральної виборчої комісії ви бачите результати. В результаті, які є на сайті виборчої комісії, ми перемогли у 208 окрузі. Те, про що я вчора заявляв, що я переміг ці вибори. Але головний наш конкурент це не кандидат від влади, а це підкупи. Це підкупи, які організував кандидат від влади. Кандидат від влади Анатолій Гунько його фінансував виборчу кампанію Віктор Поліщук. Це власник «Гулівера» і інших там бізнесів. Мільйонір він потратив за нашими підрахунками на підкуп. Вони потратили орієнтовно 3-5 мільйонів доларів. Гунько з ним якось пов'язаний. І його юридичним супроводом займається Правоохоронна система, якій ми давали десятки. десятки фактів, І в нас є докази про те, що ми передавали ці факти, імена скупщиків, номера машин, номера телефонів. Ми знаємо орієнтовно 200 людей. 200 людей по 208 округу, які займалися так звані десятники, сотники, які займалися скупкою голосів. Усі ці прізвища, всі ці координати, всі ці факти ми передавали проохороним органам. Ніхто нічого не робив. Імітували, імітували так звані чесні вибори. На словах розказували, що за чесні вибори, а на ділі фактично кришували створену у 208 окрузі сітку по підкупу голосів виборців. І саме ця сітка сьогодні і привела до того, що результати виборів вони кардинально відрізняються від того, що є насправді в окрузі. Я вам хочу сказати, що під час виборчої кампанії ми провели п'ять екзитполів. Ми замовляли ці екзитполи в групи рейтинг і в групи соціс. Ні один не екзитполи, вибачаюсь, опитування. Ні один із п'яти опитувань не давав нікому ніякої перемоги тільки нам. Причому з величезним відривом від усіх інших кандидатів. Останнє опитування, яке в нас було групи рейтинг, різниця між мною і кандидатом від влади Гуньком була 11%. 11%. Результати цього опитування ми отримали від рейтинга за три дні до виборів. Потім через три дні ми бачимо аномальну, аномальну в масштабах країни явку в моєму окрузі. Вона в півтора рази вища від середньої явки по країні, і фактично. В результаті підкупу сфальсифікований викрилений результат. Ми зараз проводимо аналіз по виборчій дільниці, голосування, де вони привели людей із грошима. І ми вже маємо цю інформацію. Борзянський район, виборча дільниця 74-106, явка 73. Це коли середня по країні 30%. Із загального числа виборців: 31 проголосував за мене, 151 за гунька. Отакий дільниць, де аномальна явка по 70-80%, по і там е, е, більшість проголосувала за гунька. Тобто ви розумієте, що взаємозв'язок приводять людей за гроші і вони голосують. Не може бути такого, щоб 70% людей ломанулися просто так голосувати. Це не президентські, не парламентські вибори. 70-80% людей приходять на дільницю. Більшість з них голосує за кандидата від влади гунька. Відповідь, чому гроші. Вони прийшли і проголосували за гроші. І ми доведемо цей прямий взаємозв'язок між явкою і між кількістю голосів, поданих за кандидата від влади. Питання, чому вони за нього голосували? За гроші. Відповідь на ці питання повинні були б дати правоохоронні органи, порушити кримінальні справи. Я зараз звертаюся до національної поліції. Адже ми чули до виборів міністр внутрішніх справ Аваков, вимагав чесних і прозорих виборів. Я зараз говорю міністру внутрішніх справ. У 208-му окрузі відбулися нечесні непрозорі вибори, які стали результатом цих виборів стали фальсифікації і підкуп, масштабний підкуп виборців. Я звертаюся до національної поліції, до міністерства внутрішніх справ, порушити кримінальні справи за фактом підкупу виборців. Я вимагаю від керівництва національної поліції звільнити із посади керівника обласного управління в Чернігівській області національної поліції Володимира Нідзельського. Цього Нєдзельського поставили керувати поліцією виключно для того, щоб він кришував створення сітки, сітки, з якою вони мали боротися, і сіткою підкупу поставили керівника поліції області для того, щоб він кришував цей підкуп. За моєю інформацією, Нєдзельський – це товариш Гунька, дуже близький. І вони між собою дуже часто контактували під час виборчих кампаній. Не порушено жодної я багато разів під час виборчої кампанії телефонував до Нєдзельського. Повідомляв йому про факти підкупу виборців. Адже в кожному селі е, округу знає, що від е, Гунька роздавали гроші. Начальник поліції мені розказував, фактів у них немає, нічого не підтверджено і так далі. І так далі. Це брехня, це неправда. Факти є. Особисто Нідзельському начальнику обласної Чернігівської поліції ми передавали сотні прізвищ людей, так звані десятники, сотники, всі ті, хто скуповав, брав участь у масштабній афері по підкупу голосів виборців. Поліція нікого з них не затримала. Один раз вони імітували боротьбу із підкупом у Бахмачі, коли накрили так звану сітку Давиденко. Чому не накрили сітку Давиденко? Тому що Давиденко так само конкурувала з Гуньком за підкуп. Голосів виборців і тому вони накрили Давиденко, яка була конкурентом кандидата від влади. Але жодного кроку, жодної дії правоохоронні органи не зробили до того, щоб зупинити підкуп виборців масштабний, багатотисячний, десятки тисяч людей були втягнуті в цю сітку підкупу сотні організаторів, десятників, сотників, які получали по півтори-по дві тисячі гривень за свої злочини за фактично. Кримінальні діяння, які вони робили, і поліція, і правоохоронні органи зробили, що вони нічого не бачать, замість того, щоб знищити цю сітку, вони її кришували. Вони ганебно провалили своє головне завдання, чесні вибори. Чому вони це робили по команді влади? Тому що завдання влади було в будь-який спосіб сфальсифікувати, купити, використати адмінресурс з однією метою, щоб не дати нам перемогти.